Уряд Польщі розглядає можливість передачі своїх запасів ракет для зенітних систем радянського зразка на користь України. Про це повідомив президент Польщі Анджей Дуда під час прес-конференції у Вільнюсі. Президент Польщі зазначив, що обговорив питання передачі ракет для протиповітряних оборонних систем з президентом України. Під час нашої двосторонньої зустрічі з президентом Зеленським ми обговорили запаси ракет радянського виробництва, які ми зберігаємо. Ми обговорили можливість передачі їх Україні для підтримки протиповітряної оборони. По моєму поверненню до Варшави я обговорю це питання з нашим міністром оборони, зазначив Дуда під час прес-конференції. Хоча конкретні типи ракет чи систем протиповітряної оборони не були названі, на озброєнні Польщі або у її складах зберігаються системи, такі як С-125, Нева, С-200, Вега, мобільні комплекси 2К-12, КУБ та ОСААК. Українські збройні сили вже використовують різноманітні радянські системи, до яких можуть бути застосовані ракети зі запасів Міністерства оборони Польщі. З 2022 року Польща вже надавала значну допомогу Україні, передаючи як боєприпаси, так і самі системи протиповітряної оборони радянського виробництва. Серед отриманих систем були польські комплекси протиповітряної оборони, такі як ОСААК та модернізовані ОЗАП, а також артилерійські зенітні установки ЗУ-23-2 та самохідні СУ-23-4. Українські повітряні сили також використовують модернізовані польські комплекси С-125 «Нова СЦ», які були встановлені на танковій шасі для підвищення мобільності комплексу. Зазначені системи використовуються українськими військовими як для захисту тилових об'єктів від російських ракетних ударів, так і для прикриття сухопутних військ на передовій. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!